Добра, світла, щира, при хорошій пам'яті Терезія Іванівна про своє життя та родину може розповідати годинами. Каже, у ньому вистачало всього – і смутку, і радості. Сьогодні ж вона в оточенні найрідніших святкує свій 100-річний ювілей. Який красота така! Ну, та подякуйте, кажи дякую! Дякую, ну, нагороки, батьки пожили, і в Богу дожили, це кихіву подарки. У 100 років. 100 років для світу – це маленька крихта у просторі часу, 100 років для людини – майже вічність. Роки радісні і тяжкі, святкові і буденні, насичені подіями та непередбачуваними змінами. У житті іменинниці було все. У цей святковий день ювілярку привітали від імені народного депутата України Василя Петьовки та передали цінні подарунки для родини. Шановна Терезія Іванівна, щиросердечно прийміть вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Побажаємо вам від його імені здоров'я, щастя, миру, добра, любові від рідних, від близьких. І щоб ви ще зустрілися на слідуючий рік. Долучився до вітань і депутат Чинадіївської селищної ради Василь Бангрович. Ювілярка за своє життя пережила чимало історичних подій. Це і війна, і Голодомор. Стала свідком народження незалежної української держави. Родина Терезії Іванівни ділиться секретами довгожительки. Вона і теперки, і ще й дотепер, вона літом, і ще вона може піти і туди вздовж, і туди вздовж. Вона ходити, вона любить ходити, вона за собою, ну, вона не ляже, та не буде лежати, та як другі, що хвора маленько, щось і болить, вже ляже, лежить. Наша баба, мама дуже рухлива, і слава Богу, зато вона й дожила до таких років. І роботяща, вона ще роботяща. Огороди. Прополювала, садила. Гори, природа, здоровий спосіб життя. Саме ці речі дають силу жити далі. Родина ювілярки дякує усім, хто долучився до вітань у цей чудовий день. Мама має много внуків, много правнуків. Ну, тепер таке життя, що їй ні на заробітках, другі не можуть приїхати, бо то таке за пределами України, суть хоч не на заробітках. Так що, які туйки, будуть пізніше. Ми дуже дякуємо Василю Васильовичу Петьовку за такі подарунки. Ми вам дуже дякуємо, що ви дійсно уважили нас і нашу маму. Ну і бажають найціннішого – здоров'я для жителів рідного Закарпаття. Що побажали для жителів рідного Закарпаття ще? Ой, знаєте, у мене одне побажання. Щобися любили. І не лише закарпатці, а всі наші українці. Щобися любили, щоби поважали і щоб були в єдності. Незважаючи на поважний вік, ювілярка своєю життєвою силою надихає оточуючих на нові звершення.